нас дуже багато вулиці. Я одна на Цілеславської і є ще Грабовістяке. Тут у нас дуже-дуже довгі вулиці. Там по горах треба ходити. Дуже далекі, кілометражі страшні. Газети ношу, листи. Дуже багато у нас листів. Я принесла вам пенсію, газетки. Вітаю вас із святом. Дякую. У вас нині професійне свято. Так, дякую. Я чула, як вас Смілянський вітав нині. Ми прийшли до вас. Дуже файно у нас листоноша. Ходіть сюди, ходіть. Їй треба дати премію. Я нині слухаю, як Смілянський вітає. Думаю, що дав тим листоношам премію якусь, що вони в снігу, дощу, у мороз ходять. У хусті. Так. Дякую. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 23, 32, 34, 36, 38, 39, 50. Тримайте. Так, оце є ваші газетки. Вже вам нині малих вихідних зробити. Бачите, яка я красива. А ви кажете вихідний. Дякую, Іра. Все, щасливо, до побачення. Дякую. Зима, лютий, холодно, слякоть, мороз, ти мусиш йти, і то не кілометри в одну сторону. Люди мене вже знають, люблять, чекають. Вечора довгі, треба дати мозгам роботу. Мені дуже подобається, я дуже люблю свою роботу, надзвичайно. Людина приходить до мене, ну ми можемо поспілкуватися не до того, що вони прийдуть газету купити чи там посилку, а просто так собі поспілкуватися, попитатися. Миколаївич,